Петя, у мене в СІСІ і лауреат президентської стипендії. Андрушко Нікіта. Так. Можна тему і мету вашого проєкту? Тема нашої роботи – це рівномірне розміщення різнокольорових наборів точок на колі у відділенні математики. А яка унікальність? Унікальність роботи полягає в тому, що до нас саме дослідження періодичних слів ніхто не робив. І ми довели гіпотезу Френкеля у випадку трьох кольорів методом шкільних логічних перетворень. Тобто до цього її доведення було дуже складним, там була використана теорія груп, і навіть не всі математики могли б його зрозуміти. А ми це зробили дуже просто засобами шкільної математики. І щодо практичного значення, цю роботу можна використати, наприклад, в аналізі ритмів серця. Ми знаходили дисертацію, яка використовувала якраз таки символічну динаміку. І тому ця робота є актуальною і практично може бути застосована. Які були складнощі? Складнощів було багато. По-перше, ми не могли знайти тему, але потім ми знайшли одне відео на Ютубі, яке стосувалося цієї теми. І в ньому було розказано про те, що існує рівномірне розташування двох кольорів. А ми вже задалися питанням, що буде в випадку трьох кольорів і більше. І тому ми дослідили. І також труднощі виникли, мабуть, під кінець роботи, коли мій науковий керівник захворів ковідом. Але це нам не завадило, і мій науковий керівник продовжував працювати навіть з лікарні. Я поступив до Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара на факультет прикладної математики. Так. І ці вони зв'язані чимось? Я окрім математики ще цікавлюся програмуванням, і саме тому я поступив на факультет прикладної математики, але як зрозуміло з назви математики в нас також є і достатньо. І я покращую свої знання у цих двох областях. Тобто, сподіваюся, що зможу навіть трохи згодом зробити ще нові відкриття. І також хочу сказати, що під час своєї роботи я розробив програму, яка моделює розміщення різних кольорів. І зараз мій товариш, який в цьому році вже пише наукову роботу з цієї теми, але досліджує трошки інше, він цю програму використовує. Тобто вона вже знайшла своє використання під час дослідження. Тож ти плануєш і далі розвиватися в цьому напрямку? Ну, так, це можливо.